Зараз хочу вам розказати про такі собі міфи в засобах лікування, які насправді зовсім не захищають від коронавірусу. І до одного з цих міфів, до речі, належить міф про те, що домашні улюбленці, саме домашні улюбленці, передають коронавірус. Насправді це не так, хоча в Китаї говорили про те, що вірус почав передаватися на продовольчому ринку, в Ухані, якраз від тварини до людини. Однак наразі немає ніяких точних доказів, що це так і що взагалі домашні тварини можуть переносити цей смертельний вірус. Для цього достатньо просто добряче вимити руки з милом, елементарні правила гігієни після контакту зі, ну, там, зі своїм пухнастим другом, скажімо так. Ну, а тепер все ж таки давайте до міфів з приводу лікування, да, або з приводу того, як себе можна захистити. Отже, міф перший. Сольовий спрей і рідина для полоскання і вимивання носу. Дивіться, від зараження воно захистити не може. За даними ВОЗ, зараз немає ніяких доказів того, що якщо ви регулярно будете промивати ніс, то він врятує якраз саме від китайського коронавірусу. Взагалі, я постійно промиваю. Ну, взагалі це правильно. При всіх вірусних інфекціях промивати і зволожувати ніс звичайним фізрозчином – це абсолютна норма. Але не в даному випадку. Це стосується лише китайського коронавірусу. Міф другий. Часник вб'є коронавірус. Ну, це знову ж таки з таких, знаєте, народних методів лікування. Часто ріжуть часничок, цибульку ставлять біля ліжка, дихають протягом цією ароматерапією. Насправді, ці рослини... Це серйозно, так і є. Тому що в них є просто такі складові, називаються вони фітонциди. От вони я якраз знаю, просто вбивають... це дуже приємно. Не дуже приємна ароматерапія. Але ароматерапія щось асоціюється з чимось приємним дуже. Ну, дивіться, часник вбиває. Він справді має антимікробні властивості. Віруси він вбиває. Але точно, знову ж таки, не китайський коронавірус. Просто майте це на увазі. Є ще третій міф, що коронавірус передається через листи або через посилки з Китаю. Ну, вже начебто дуже багато сюжетів наші колеги з ТСН зробили про те, що посилки абсолютно безпечні. Звичайно, їх транспортування зараз трішечки затримується, але тим не менш, вони дуже довгий час їдуть до нас з Китаю, да, їдуть, летять, пливуть море і так далі. І ВОЗ стверджує, що вони абсолютно безпечні, вони ніяких вірусів на собі переносити не можуть. Тому будьте так спокійні. Ну і останній міф четвертий, чи домашні улюбленці передають коронавірус, ти про це вже казала, так. Це дійсно важливо. Ми зараз бачили Настю із Уханю, яка фактично рятувала свого Мішеля, і вона уражалася небезпеку тим, що вона йшла у порожнє місто до ветеринарної клініки, щоб отримати довідки, і там могла заразитися. А в жодному разі не від свого друга Мішеля.